Україну на міжнародній арені з недавніх пір представляє 22-річний полтавчанин Дмитро Мікуца. Боєць – вихованець клубу «Бранібор» і виступає за промоушен «MMA Pro Ukraine». Однак починав свій шлях у єдиноборствах він не з ММА. Атлетичний хлопець спочатку займався боксом, потім – боротьбою та дзюдо. І саме в дзюдо українець досяг пристойних результатів. Він ставав чемпіоном України і був призером Кубка Європи. Попри хороші досягнення, боєць не знайшов спільної мови з тренерами і вимушений був піти у змішані єдиноборства. В ММА Дмитро успішно виступав в любителях, перемагав на чемпіонатах України і навіть ставав призером чемпіонату світу. У 20 років Мікуца почав битися в престижному російському промоушені M1 Global, поєднуючи професійний і аматорський спорт. Ще декілька років тому в кар'єрі бійця була чорна смуга, через яку він не зміг виграти одразу 4 поєдинки поспіль, 3 з них програвши і один завершивши в нічию. Після цього українець здобув перемогу в ще одному поєдинку у важкій вазі і перейшов у напівважкий дивізіон, де почав приємно дивувати українську публіку. Не останню роль у спортивних змінах бійця зіграли його тренування в Дагестані у команді Eagles MMA, в якій тренуються багато файтерів світового рівня. Завдяки цим тренуванням в українця з'явилися необхідні спаринг-партнери, а його рівень зростав з кожним новим поєдинком. Найбільшим досягненням у кар'єрі українця стала остання перемога, здобута над титулованим бразильцем Клебером Раймундо Сільвою на M1 Challenge 87. У поєдинку Дмитро не був фаворитом, але завдяки правильній роботі в партері та стійці таки переміг за очками. Своїм тріумфом наш боєць здивував багатьох експертів, оскільки його опоненту з Бразилії напередодні пророкували чемпіонський бій. Дмитро Мікуца – боєць спокійний і дисциплінований. Його профіль – це перш за все робота в стійці. Зрідка боєць є ініціатором переводу в партер, але на спині відчуває себе не менш впевнено. Також українець небезпечний у клінчі, де любить атакувати коліном. Якщо врахувати вік Дмитра, йому 22, то можна спрогнозувати, що його рівень продовжить рости. І ймовірно, що вже найближчим часом прізвище Мікуца засвітиться у найбільших світових промоушенах ММА.